11 травня на Закарпатті мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 0,5, вдень 14-19 тепла. У гірських районах мінлива хмарність без опадів. Вночі та вранці на поверхні ґрунту та в повітрі заморозки. Температура повітря вночі місцями від 3 морозу до 0, вдень 7-12 тепла. В Ужгороді мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 2-4, вдень 17-19 тепла. У Великому Березному хмарно з проясненнями, без опадів. Температура вночі 0 плюс 2, вдень 14-16 тепла. У Перечині мінлива хмарність, без опадів. Температура вночі плюс 1 плюс 3, вдень плюс 14 плюс 16. У Міжгір'ї хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Температура повітря вночі мінус 2 – 0, вдень 13-15 вище 0. У Головці мінлива хмарність, без істотних опадів. Температура вночі місцями від 2 морозу до 0, вдень 10-12 тепла. У Мукачеві мінлива хмарність, без опадів. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 2-4, вдень 17-19 тепла. У Сваляві хмарно з проясненнями, без опадів. Температура вночі плюс 1, плюс 3, вдень плюс 12, плюс 14. У Тячеві мінлива хмарність, без опадів, заморозки на ґрунті та в повітрі. Температура вночі від 2 морозу до 0, вдень 11-13 тепла. Хуст хмарно з проясненнями, без опадів. Вночі 1-3 тепла, вдень 12-14 тепла. У Виноградові хмарно з проясненнями, без опадів. Температура повітря вночі 3-5 тепла, вдень 17-19 тепла. Берегово мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі 3-5 тепла, вдень 17-19 тепла. У Іршаві хмарно з проясненнями, без опадів. Температура вночі 2-4, вдень 15-17 тепла. У Рахові мінлива хмарність, без істотних опадів. Очікуються заморозки на ґрунті та в повітрі. Температура вночі місцями мінус 2, 0, вдень 15-17 із позначкою плюс. На високогір'ї вночі від 3 морозу до 0, вдень 5-7 тепла.